Іноді я зазначаю під стиль поп-арту. Створював я автівки по фото. Багато років пройшло, макети розпадаються. Тобі ж у нас тут планцер. Перепрошую, дуже сильно розпався. О, є така машинка. Замовник один і той же. Любить на раллі розвалювати. Тобто, це є до того, що по фото можна відтворити на початкових рівнях складність поп-арту. Мені, сподобалось особисто тоді, коли я це відтворив. Але так як ця річ максимально часозатратна, то поп-арт можна, я вирішив, намалювати і тому, хто вміє це малювати. Але про це дещо пізніше. Коли приходили замовлення для логотипу, було досить приємно його створювати, якщо у фірми він є у векторі або хоча б в PNG. Ось приклад. Перепрошую, то я верх ногами. Ось приклад. І шрифт під ним. Такий шрифт заплітається повністю, об'ємно, виглядає гарно та насичено. Відповідно до цього прикладу є ще один. В цьому макеті, логотипі, також все заплітається щільно. Центр шар синього, шар сірого, шар синього, шар сірого. І так по колу. Для того, щоб зберегти перехід ось тут, не робити розрив. На рахунок букв також все досить гарно читається, як і там. Такий логотип. Французи. Ось. Якщо Delta Plus читалась, то нижній рядок дуже сильно злився. І це був мій особистий досвід. Що ось такий шрифт, він не читається, що потрібно допрацьовувати моменти з шрифтами. Це виглядає не досить естетично, але теорія цінна, тому вибачайте. Тепер про масштабні букви. Щільність. Чуть менше сантиметру в моєму виконанні заплітається все щільно. Іноді на всю висоту цвяха, іноді не на всю, за бажанням. І, наприклад, саме цей логотип, такий шрифт виглядав максимально смачно, тому що вдалося відтворити за моїм баченням, тому і смачно. Можливо, комусь не сподобається. В чому полягає смачність? Це те, що точки розташовані так, що заплітається повністю все в одному, майже в одному куті, досить щільно і гарно. Такий самий приклад тут. До речі, є відео, де я цей логотип спалив і розповів його історію, чому я його спалив. Ось зворотна сторона логотипу, тобто щільність цвяхів. Також технічно шар за шаром плетемо, і все виглядає досить гарно. Звісно, ми ж з України. Модно було бути українцем і до 24-го, тому мапа України вже була створена та висить у мене в університеті в деканаті.
НТУ. Тіт Ван Лау. До речі, ще з самого початку, колись давно, захотілося відтворити в такому форматі арти, типу кольорові. Але були певні нюанси, я не відтворював. Ось цього року спробував. Вийшло досить гарно, мені сподобалось. Рекомендую. У відео про шрифти, також, яке є на каналі, залишу його в описі, я розповідав про лінії. Там не було так глибоко і так багато про букви, як тут, між іншим. Але я рекомендую його також переглянути. Там ви побачите, де я розповідаю про тонкі лінії. Ось макет, між іншим. Мій, мого попереднього логотипу. Луї. Мій нік в інстаграмі довгі роки був Пол Луї. І колись давно, тобто понад 6 років тому, коли я створював аккаунт для StringUp, я його назвав майстерня Луї. Мені було не принципово, типу як майстерня Олега. Ну, словом, це формальна назва, так як мій нік був Пол Луї, то я вирішив використати Луї. Все. А так як це вийшло із хобі на більш ідейний рівень, коли мені хотілося розвиватись в цьому, то з часом змінив String Art Рожок, тобто моя фамілія. Ось цей логотип також вживу виглядав досить смачно, тому що він був відтворений лініями безкінечності. Щойно згадував про відеоурок про шрифти, там я це пояснюється. Це пушка. Дійсно, це була пушка. Контора у Вишгороді. Якщо що, записуйтесь, там вони роблять б'юті-процедури. Та також в уроці про типи матеріалів та їх наслідки я згадував про третю після опівночі, ви побачите більше, також їхній логотипчик, хто приходив до них на екскурсію, можливо, його зустрічав. Шрифт читається, конкретно оця штучка не сильно читається у них, тому що я її відтворив максимально точно, а на цьому масштабі цього недостатньо. Потрібен більший масштаб, щоб це читалося. Тому, як в тому відео, хто його бачив, я хотів їм подарувати саме цей логотипчик в об'ємі, але не склалось. Також відсилка, я створюю все-таки іноді сакральні речі, і духовна сторона, розвиток людини, мені це все цікаво, звісно ж. Тому, і можливо, в одному відео я зазначав, що всі ми вигідні, можливо це замінити на слово корисний, тільки ж можна вкласти в це позитивний сенс, правильно? Правильно. І маркетинг. Його не досить полюбляю, тому що головна ціль – продати, і агресивний маркетинг мені не приносить задоволення. До чого я це все? Знаєте ж, є оця крута штука по бартеру. Ти щось робиш, а тобі, типу, роблять рекламу. Типу, я там маю друга одногрупника, який мені допомагав знімати ролики колись ще давно. І він, типу, як відеограф, по хобі. Він знімав відомим людям за такою схемою не один відос. Максимум, що було почуто, це дякую. Але ж знаєте, поки ти сам це не перевіриш, ти не відчуєш це сповна. І також був тренд, модно, інстаграм, маркетинг, там таргет-реклама була після цього бартерної схеми популярною. І
я домовився з власниками кав'ярні десь в іншому регіоні України, що я, типу, їм роблю логотипчик, а вони його, ну, якби, як рекламка. Ну, не знаю, чи то від цієї особи просто написали пару друзів для видимості того, що лайфстайл-блог її працює. Але при всьому цьому, ну, такому не досить приємному вайбі був досить крутий досвід. Перше, це було коло з фанери. Воно було вифарбоване алкідною фарбою, не в один шар. Тобто фанера вологостійка, алкідна фарба, вона має гарний захист на вулиці від зовнішнього середовища. Цвяхи оцинковані в розмірі 1,5 мм на 30 мм, вони більш якісніші, чим тонші. Тому в тих оцинкованих цвяхах там можна бути впевнених максимально. Максимально на 75%. І нитка. Нитка, тут використалась такий потужний капрон. Знаєте, наче там на вулиці колись білизну вивішують. Тобто також вона має певний захист або стійкість до навколишнього середовища і може провисіти досить довго. І ця річ висіла над кав'ярнею на вулиці. Не знаю, на рахунок щирості цих людей, я їм написав через 1,5 року, здається, і в чому про щирість сказав. Вони сказали, що все класно. Ну, мені здається, за 1,5 року, як не крути, фанера вже мала б якось потріщати. Ось, ну, мені фото, відео ніхто не скинув, хоча ми, здається, про це говорили. Неважливо. Ну, тобі ж, оце і бартер. Якщо ви вірите і йдете до мети на ці всі умовні варіанти вибору, ну, краще не вестись. Якщо ви маєте ідею і бачення, як її робити, треба так робити і йти, а не відволікатись. І на фіналочку я створював Овна, знак зодіак. Макет ми узгоджували із замовником. Знайшов я його на форумах чуваків, які роблять татухи, тату-майстри. Ось, був мною наданий для нього не один варіант того, що можна створити. І, ну, обрали ось такий. Чому, типу, для щирих християн і так далі, це може бути не досить гарно, бо вийшов Бафомет, ось, а ми робили Овна. Ну, я гадаю, вони там плюс-мінус поруч. Маю рідних людей в цьому знаці, тому знаю і відчуваю їхню силу, яку вірою вклали люди, як на мене. Тому що, саморозвиваючись, ми змінюємось, покращуємось, а не маніпулюємо іншими. Так як це, мабуть, мій канал, я ділюсь своєю думкою, спостереженнями, то вважаю, що можу говорити певні речі, але я не стверджую, що це є істиною, я лише ділюсь цим досвідом. Це я про інформацію, яку сказав перед цим. Типу, сприймайте її з добром та позитивом. І наступною темою в наступному відео буде ж дві частини. Буду з вами ділитись досвідом про портрети. Хто дивився мої ролики, знає, що я з собою не був задоволений в цьому портреті. Тому що він вийшов як поп-арт, а як я до нього ставлюсь, ви вже чули. І так як він був перший, я задовольнився, що я здобув такий досвід.
і наступні були кращі. Але це буде в наступному відео. Ще раз підписуємося, ставимо лайки, можливо, дзвіночки, хто активно вдома займається творчістю. Слава Україні! Дякую всім силам оборони, те, що я можу продовжувати цим займатися на даний час, як мінімум. Та до зустрічі!